Ми нічого не зробили для того, щоб підготуватися до самостійного плавання. Ми досі живемо в реалії лондонської конференції і завишених очікувань від усього. А мова має йти про дуже прості, дуже зрозумілі кроки, які нам дозволять вже зараз почати забезпечувати себе хоча б частково, але збільшуючи цю долю, зважаючи на... Ну те, що в нас не буде такої кількості грошей, як в нас вже була, і підтримка по бюджету буде тільки зменшуватись.